Вкриті пилом порожні пляшки і ржаві праски, надбитий посуд. Всього близько тисячі речей старовинних і зроблених під старовину зберігаються на території Запорізького кінного театру. Сам театр існує із 90-х років минулого століття. На виставах вправні вершники виступають перед глядачами у костюмах козаків. Локацію навколо співробітники із року в рік наповнювали відповідним антуражем. Оскільки накопичилось багато речей не просто стилізованих, а насправді історичних, тут створили музей. У квітні цього року його офіційно зареєстрували як музей українського побуту. Наша відмінність в тому, що кожен наш гість може доторкнутися до всіх речей руками власними та доторкнутися до своєї історії. Колекція прасок – це, як кажуть, наша ізюмінка. Це сама велика в Європі колекція. Близько 500, вже десь доходимо до 600 екземплярів. Хоча музей присвячений узагальнено українському побуту, більшість експонатів стосується саме Запорізького краю та доби козацтва. Тут збудована кузня та гончарня. Ці промисли були поширені серед козаків. Поруч – смотрова вежа та гармати, адже захист територій був невід'ємною частиною їх життя. Вміли козаки і розслаблятися. У музеї є винний льох та стоїть пристрій для дистиляції алкоголю. Левова частка експозиції складається із речей, що віддали місцеві жителі. Як, наприклад, старовинне дзеркало. Легенді, коли молодята йшли до шлюбу, вони брались за руки, становились перед цим дзеркалом, мали подивитись у нього, та їх чекало щасливе сімейне життя. Що ж, старі речі увічнюють історію. Тому важливо не скидати все на купу, як Плюшкін, а зберігати в хорошому стані чи віддати до музею.